Всім самим найкращим величезний привіт. Понеділок. Я вам хочу побажати найкращого тижня. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. Подивимось з вами ціни на овочі та на фрукти в магазині АТБ. І я буду намагатись показати найнижчі ціни на продукти, які сьогодні в магазині АТБ. Апельсини по 55 гривень. Такі, бачу, непогані, хороші апельсинки. Лайми по 23 гривні за 100 грамів. Так, мені потрібно лимон буде взяти. 70 гривень, буду заокруглювати ці копійки до більшого. Я хочу подякувати вам за ваші коментарі. Я вам дуже-дуже вдячний. І дякую вам за вподобайки. 76 гривень грейпфрути. Мандарини, до речі, ці дуже хороші мандарини. 86 гривень, але вони смачні. Ківі по 19 гривень за 100 грамів. Яблука поки що тримаються в ціні, такі як були. Кавун без насіння по 34 гривні. Томати коктейльні по 70 гривень. Ви колись бачили, що баклажани були дорожчі, ніж ті кабачки. У нас кабачки дорожчі, а баклажани чомусь дешевші. По 23 гривні. Так. Капуста по 33 гривні, часник та імбир, бачу, що в жовтому ціннику, не розумію чому, огірки по 65 гривень, я у сільпо купив по 25 гривень, 25 гривень сільпо огірочки, кукурудза по 15, перець салатний по 37 і перець солодкий по 11 гривень за 100 грамів. Трішки дешевше, бачу, кавуни по 16 гривень, це вже інший сорт. Кавун жовтий по 34, диня узбецька по 65, сказали, що вона не солодка. Я запитував у дівчат, сказали, що взагалі вона не солодка, так що дивіться. Яблука, так, яблука ми вже з вами дивились. Сливи по 32 гривні. Зараз сливи робіть пироги, смачні печіть. Виноград, кишмиш по 11 гривень, лохина по 18 гривень, а я купляв лохину по 14 гривень, здається. Не пам'ятаю, не буду вам розказувати. Так, нектарина по 88,60, персик інжирний 105 гривень і персик перший гатунок 70 гривень. Капуста перший гатунок 33. Цибуля з Марсу 24 гривня. Гарбуз. Дивіться, який гарний гарбуз. Аж хочеться щось приготувати з нього. Так, гарбуз 34,50. Буряк по 12 гривень. Так, і картопелька по 18,90. Морква по 15 гривень. І цибуля по 11,95. Печериці білі 500 грамів 77,90. Печериці королівські 350 грамів 60 гривень. Так, зелепузини немає, а зелепузину купуємо у бабусі. Салат 29,50. Так, давайте подивимось, чи піднялись ціни на макаронні вироби. Ріжки від розумний вибір 26,90. Пружинка 28,70, мушля 28,70, так, 41 гривня ля паста, своя лінія 29,70, спіральки, витки також 29,70, своя лінія, це в нас спагетті 400 грамів 29,70. Ля паста спагетті 400 грамів 36,90. Це у нас цільнозернові спагетті 500 грамів 47,40. Крупа ячмінна перлова 14,60. Крупа ячня 15,90. Так, крупа манна 18,90. Крупа кукурудзяна 17,40. Крупа пшенична подрібнена 15,50, пшено 19,70, гречка 26,50,
рис 49 гривень. Це в нас йде рис пропарений, шліфований. Також по 49 гривень круглий рис шліфований. І довгий рис шліфований 49 гривень. Олія 850 мл Щедридар 53,30. За 53 гривні можна придбати олію «Своя лінія». Тут 900 мл. Здається, вона найдешевша зараз. А ні, ось ще бачу, ось така є відрозумний вибір. 850 грамів, 45,30. Борошно «Хмельницький млин» 33,90. Борошно «Амбар» 32 гривні. Хуторок 38,50, кіло 800. І розумний вибір 31 гривня 20 копійок. Цукор 35 гривень, як піднялась ціна, так і залишається поки що. А друга категорія, а колись написано було третя. Ну, не знаю, як, чи третя, чи друга дійсно. Ще не купував, не пробував. Чи купував, не пам'ятаю. Молоко з Гущини, 440 грамів «Своя лінія», 55,70. Дуже подорожчала гарбузова олія, чи вона так була. Тому що бачу олія ляна по 69,70. Олія кунжутна 166. І оливкова 177 гривень. Так, це якась новинка, бачу, написано новинка. Олія рафінована, оливкова 148 гривень майже. Локшина «Своя лінія» 12,90. 85 грамів – це велике пакування. Зі знижкою томатна паста 460 грамів. Відрозумний вибір. Вищий гатунок, вищий сорт 47,30. Так, це в нас соус «Руна» 52 гривні. Зі знижкою заправка бурякова томатна від Торчин 33 гривні в акції. Не забудьте, кетчуп можна придбати за 25,90 від Торчин зі знижкою 250 грамів. А ось кетчуп від Щедро. Дешевше, по 17,70, також 250 грамів. Зі знижкою соус «Лаваш Рол». Соус «Цибелі» 200 грамів, 27 гривень. «Густо» соус 180 грамів, 23 гривні. І в акції соус «Шаурма» 26,90. Гриби печериці «Делюкс» 280 грамів, 62 гривні. Гриби печериці «Мариновані» 530 грамів, 90 гривень, 70 копійок. 36,70 горошок «Своя лінія». Оливки «Своя лінія» без кісточки 270 грамів, 42 гривні, 40 копійок. І можна придбати ще ось такі за 36 гривень, тут 185 грамів. Давайте подивимось, що по консервах. А по консервах майже нічого немає. Не хочу вам показувати такі мацюпонькі знижки. Пообіцяв вам на початку відео, що покажу великі. Великі знижки 32%. Знижки на сардину. Так, в акції кілька також торгової марки «Море». Там можна придбати кільку з квасолею від «Море» за 27 гривень. Так, кілька «Господарочка». Хороша ціна на майонез від торгової марки «Чумак». Пакування 300 грамів по 29 гривень. Торчин європейський 300 грамів, 41 гривня. Делікатесний майонезний соус «Торчин» 520 грамів, 42,50. І хороша знижка 30% на майонезний соус салатний 300 грамів, 21 гривня.
Ну а далі у нас ковбаска. 30% знижка молочна, 550 грамів, 85 гривень. Знижках на хот-дог сосиски, 450 грамів, 43 гривні. Тигриня з м'ясом птиці, 300 грамів. Так, це у нас грудинка особлива. 29,70 за 100 грамів. Так, ковбаску в нас розібрали вже, Новомиргородську, точніше м'ясомісткий продукт, 36 гривень, 420 грамів. А від Добров Ліонські. Мортадельки вищий сорт від Глобину 20,50 за 100 грамів. Крабові палички. А це у нас Водний Світ. Сніжний краб 200 грамів. Охолоджені 46,90. Так, форель 240 грамів. 264 гривні. Яйця сьогодні у нас по 2,37, найнижча ціна, так, 36,40, перша категорія, вищої категорії домашні, 38,80. Не знаю, як ці яйця, це що у нас, які вони йдуть, вища категорія 26 гривень, давайте подивимось. Ну, нормальні. Нормальні, дійсно, нормальні. За 26 гривень можна взяти. А для пухнастика м'яу 12,50. Зі знижкою Віскас 11,60. Фелікс по 20% знижки 14,40. І консерва Кеттенгоф 33 гривні. Знижка на Пуріну, сухий корм. 236,90 півтора кілограмовий та 294 кіло 400. Масло білоцерківське 72% жирності 55 гривень та масло ферма 73% жирності 400 грамів 120 гривень. Котлета для бургера від Глобино. 4 котлети в упаковці, 480 грамів, 136,40. Піца прошутто, 99,30. Зі знижкою крем-чіз від Делюкс, 53 гривні. Також в акції сир сметанковий та Звенигородський екстра 160 грамів, 55 гривень. Від торгової марки Комо 160 грамів усі сири з кибочками по 53,50. Безлактозний кефір яготинський 38,80, 750 мл. Для власників карти АТБ молоко «Ферма» 2,5% жирності, 32 гривні 50 копійок. Кефір «Ферма» густий, 39,40. Кефір «Ферма» 1% жирності, 39,40. Сметана «Слов'яночка» 15% жирності, 300 грамів, 33,90. 35,60 сметана «Галичина» 15% жирності, 300 грамів. Сир український для власників карти АТБ зі знижкою 25%, ціна в залежності від жирності. Галичина, карпатський йогурт, полуниця 45,40. Карпатський йогурт без цукру 550 грамів, 31 гривня, 30 копійок. Будь-який йогурт від Дольче 280 грамів можна придбати за 25 гривень. В акції ніяких тортиків немає, тільки 12%, невеличка знижка.
Бонжур. 60 гривень, 70 копійок. Цукерки від Рошен молочні, 116,50. Рошен шоколотерія. Люмарки кокосові. Вишня в шоколаді від своєї лінії, 190 грамів, 72 гривні. Віночок золотий, своя лінія, 430 грамів, 101 гривня, 50 копійок. Непогана знижка на деліцію. Хто ще не купив цукерки ліщина та червоний мак, ще в наявності. Ціна за 100 грамів 24,80. Цукерки від своєї лінії 12,75 100 грамів. А я бачу, що все одно купують зоряне сяйво 35,60, хоч воно і не дешеве. В акції цукерки Шарм 26,60. Орео, можливо, воно мене і чекало. Я дуже полюбляю Орео. 42 гривні. Зі знижкою печиво від своєї лінії брауні по 21 гривні 50 копійок. Зі шматочками шоколаду також 21,50. Усі йдуть по 140 грамів. Родзинка печиво своя лінія 35,80. Можу це взяти замість Орео. Я так розмовляю, знаєте, з вами, як вже тут всі свої думки в голос. Міленіум 43 гривні, дуже подорожчав Міленіум. Шоколад Рошен, чорний та молочний з цілими лісовими горіхами 43 гривні. Бабл карамель можна придбати за 25,50. Це ще дуже хороша ціна. Великі плитки шоколаду від Рошен 119,60 лакмі. За 10 гривень 60 копійок можна придбати вафлі від своя лінія. Вафельки від Рошен по 6,90. А багато 34 грами. Так, це якісь трубочки Вері Пері. 41 гривня. Сподіваюсь, ви купили чай від Делюкс. Зараз на нього знижка 30%. Також в акції пакетований Мономах, 25 пакетів, 25,90. Мономах, 45 пакетів з ароматом лісових ягід, 32 гривні. 32 гривні 40 копійок. Хто полюбляє з бергамотом? Заварний з бергамотом. Грибуть каву зі знижкою 40% Монарх. Вага кави 200 грамів. Також знижка 40% Нескафе Голд, 210 грамів, 204 гривні. Амбасадор Стронг в акції, кава 200 грамів, 200 гривень. Амбасадор кава у склі, 190 грамів. Також у склі Нескафе Голд, 190 грамів, 316,80. Кава своя лінія, 200 грамів. 187,50. Кава своя лінія 120 грамів, 114 гривень. Також зі знижкою кава від Розумний вибір 220 грамів, 102 гривні. І ось така 110 грам 54 гривні. Маккофе Голд 120 грамів 89 гривень. Кава еспресо 230 грамів, Якобс 92 гривні 50 копійок, і в акції Амбасадор Дарк Рост 225 грамів 96,90. А ось власники карти АТБ зможуть придбати львівську традиційну 240 грамів за 94,40. Нескафе Класік 250 грамів 209 гривень. Для малечі Несквік 140 грамів 49 гривень.
Якобс Монарх 120 грамів 181 гривня 60 копійок. Мацюпонька Якобс 20 грамів 45,20. Я хочу, щоб у вас все було добре і щоб цей тиждень був самий найкращий. До зустрічі, вже з вами зустрінемось у наступному відео.